підприємству м'ясокомбінат «Ятрань». Міська рада офіційно дозволила будувати магазин на газоні перед житловим будинком по вулиці Великі Перспективні. Це повідомив головний архітектор Кропивницького Вадим Мездрін у відповіді на інформаційний запит. Рішенням Кіровоградської міської ради від 30 червня 2011 року підприємству «Ятрань» надано дозвіл на розміщення малої архітектурної форми у вигляді торговельного павільйону. За зверненням підприємства «Ятрань» управлінням містобудування та архітектури надано паспорт прив'язки від 10 квітня 2018 року номер 1072 на розміщення торговельного павільйону площею 30 квадратних метрів. Нагадаю, у Кропивницькому почали будувати магазин на клумбі біля тротуару. Ось така металева конструкція під торговельний павільйон з'явилася 13 червня на газоні біля будинку за адресою вулиця Велика Перспективна, 12. Пізніше стало відомо, що торговельний павільйон в цьому місці будує підприємство «Ятрань», власником якого, згідно декларації, є міський голова Кропивницького Андрій Райкович. Скільки всього видано паспортів прив'язки на розміщення МАФів підприємству «Ятрань» за останні півтора року, управління архітектури не дали відповіді.